Перша гра The Need for Speed була випущена в 1994 році. Ігри серії представлені на чотирьох поколіннях ігрових систем, починаючи з 5 по 8 включно. Головною складовою ігор серії Need for Speed є гонки на різних автомобілях по різноманітних трасах і іноді поліцейські переслідування. Починаючи з Need for Speed Porsche Unleashed, серія має інтегрований в ігровий процес тюнінг автомобілів. Need for Speed – найуспішніша гоночна серія комп'ютерних ігор у світі і одна з найуспішніших ігрових медіа-франшиз за всю історію. Станом на жовтень 2009 року було продано більше 140 мільйонів копій ігор серії. Але багато хто з нас безмежно любить та пам'ятає одну й неперевершену частину цієї серії, а саме перший Underground. Бо саме ця частина пропонувала дуже крутий тюнінг авто, чудову для свого часу графіку, ну і звісно неймовірно крутий саундтрек, який як був, так і залишається найкращим за весь час існування серії. Тут не треба зайвих слів, достатньо просто почути цю знайому мелодію. Доброго дня! Ви на каналі ZenView, і сьогодні ми поговоримо про NFS Unbound, останню частину цієї франшизи, яка вийшла 2 грудня 2022 року. За розробку цієї частини повністю відповідала студія Criterion Games, бо попередня команда розробки була скасована. Цей огляд виходить лише зараз, тому що гра вийшла дуже довгою, і я все одно ще не встиг повністю її завершити. Але я побачив усе, що в ній є, і тому готовий детально розповісти про NFS Unbound. Розберемо, наскільки вона цікава та що вона може запропонувати гравцям. Спробуємо розібратись, чи вдалося іншим розробникам створити нормальний Need for Speed, який хоча б трішки нагадує той самий Underground, або оригінальний Most Wanted. Ну і звісно дізнаємось, чи варта ця гра, щоб її придбати та витратити на неї свій час. Так що влаштовуйте зручніше та не забудьте поставити лайк, щоб підтримати канал у ці складні часи. Вперед! Почнемо з того, що ігри цієї серії ніколи не могли похизуватись гарним сюжетом. Та справа в тому, що для гоночної гри той сюжет не особливо той потрібен. Коли ви починаєте грати у Unbound, ви відразу помічаєте те, що розробники це розуміли і тому не стали намагатись робити сюжет з інтригами та серйозними темами, як це було в, м'яко кажучи, хрінових попередніх частинах. Хоча сюжет у грі є, але він дуже простий і займає всього декілька речень. Головний герой, зовнішність та стать якого ви обираєте самі, разом зі своєю подругою та другом, який володіє гаражем, відновлюють стару машину та починають гоняти на ній. Але подруга виляється курвою, наводить своїх знайомих уперів на гараж і вони викрадають всі машини. Гараж втрачає довіру серед місцевих стрітрейсерів і все летить під три чорти. Це і є вся зав'язка сюжету, і всю гру вам доведеться гоняти, вигравати гроші, тюнінгувати ваше авто і так далі. І все заради того, щоб у кінці спробувати виграти ту саму машину, з якої ви починали. Ніяких інших цікавих подій у грі не буде від слова зовсім. Але насправді це є одним з плюсів Unbound. Бо це гра про стріт-рейсинг і про нелегальні перегони, і в такій грі щось більш складне зовсім не потрібне. Головне те, що розробникам нарешті вдалося відтворити відчуття того самого незаконного стріт-рейсингу. Тепер в грі немає дебільного розділення на законні перегони вдень і незаконні перегони вночі, коли поліцейські завдають вам проблем. Відтепер всі перегони у грі є незаконними, і неважливо в який час дня вони відбуваються. Поліція буде переслідувати вас завжди. Також той момент, що стріт-рейсинг у світі гри є незаконним, підкреслюється тим, що всі точки для старту перегонів знаходяться у різних схованках під землею, і стріт-рейсери збираються саме там. Немає більше сексуальних дівчат, які пафосно стартують перегони на вулиці, немає більше натовпу глядачів на стартових позиціях. Приїхали у схованку, обрали перегони і поїхали. Все, без зайвої хріні. Також з цікавого можна відокремити те, що і ваш герой, і всі інші персонажі будуть постійно спілкуватись по рації і будуть обговорювати різні події у ігровому світі. Також відтепер під час переслідувань з копами останні будуть весь час вести перемовини, що дуже гарно створює відчуття того, що вони координують свої дії для того, щоб вас піймати. А ще приємною дрібницею є те, що під час переслідувань поліцаї будуть називати марку саме того авто, на якому ви їдете саме зараз.
І ось такі деталі створюють загалом дуже приємні відчуття від того, що відбувається у грі. Та найголовнішим і найприємнішим у новому NFS є ігровий процес і перегони. Нарешті, після декількох частин, в яких машини поводили себе як цеглина на льоді, а самі перегони виглядали як відірвався вперед і до кінця вже не буде ніякого челенджа, в Unbound дійсно дуже цікаво ганяти. Різні авто відчуваються по-різному, і тепер вони поводяться на дорозі набагато краще, ніж раніше. У грі є три рівні складності, і от навіть на найлегшому будьте готові забути про відірвався на початку і ти вже виграв. Супротивники поводяться дуже грамотно і дійсно рідко роблять помилки. Тому, навіть якщо вам вдалося вирватися на першу позицію, ви не можете розслабитися ні на хвилину. Будь-яка помилка, зіткнення з трафіком, виліт з траєкторії або машина копів, яка вирішила вас протаранити, все це призведе до того, що ви за декілька секунд опинитесь на четвертому, п'ятому або навіть останньому місці. І часу для того, щоб наздогнати всіх і ще й знов вийти на перше місце, у вас може не залишитись зовсім. До цього у грі лімітована кількість того, скільки разів ви можете перезапускати перегони. На легкій складності ви маєте 10 рестартів, на середній 4 і на складній лише 2. І цікаво в цьому те, що кількість рестартів надається вам на один ігровий день, і вона оновлюється лише з настанням нового дня. В Unbound вам потрібно ганяти як вдень, так і вночі. Різниці між нічними або денними перегонами немає, і там ви маєте вигравати гроші. Єдине, що лише під час деяких нічних перегонів ви можете виграти нове авто, але лише якщо приїдете першим. І далі починається найцікавіше. День і ніч – це дві різні ігрові сесії в межах одного ігрового дня. Коли ви відправляєтесь з гаражу у відкритий світ гри, ви більше не можете у будь-який час повернутися до гаража, щоб щось змінити у вашому авто чи ще щось. Ну, точніше, ви можете заїхати у гараж, коли забажаєте. Але це призведе до завершення ігрової сесії, і всі перегони, які ви не завершили, зникнуть та почнеться наступна ігрова сесія. А зі зникнувшими перегонами ви втратите гроші, які ви могли б отримати. Тому, коли ви виїжджаєте з гаражу, вам потрібно завершити всі доступні перегони на карті до того, як повернутись назад. І ось тут починається дійсно жорстка, але цікава частина гри. Коли ви починаєте новий день, ви маєте нульовий рівень переслідування. Цей рівень зростає після кожного івенту, який ви закінчуєте. Чим вищий рівень переслідування, тим крутіші копи починають їздити по місту, в небі починають кружляти гелікоптери, ну а під час переслідування будуть з'являтись блокпости. Та найкрутіше полягає в тому, що якщо вдень ви починаєте з нульовим рівнем, то от ніч ви починаєте з тим рівнем переслідування, з яким ви закінчили денну сесію. А справа в тому, що завершення всіх перегонів під час однієї сесії 100% підвищить ваш рівень переслідування до максимального. І от коли ви відправитесь у нічну сесію, поліція буде шукати вас по всій ігровій карті. І тут ви почнете грати у схованки з поліцейськими, намагаючись не потрапити до їх поля зору під час того, як ви просто будете їхати від гаражу до точки старту перегонів. Все, про що я сказав раніше, відчувається і працює дійсно добре у комбінації з ігровою економікою. Справа в тому, що в Unbound гроші не просто потрібні, без них ви не зможете пройти гру. Сюжетна кампанія складається з 4 тижнів. Кожної суботи вам потрібно приймати участь у ключових перегонах. Для того, щоб у вас була можливість прийняти участь в цих подіях, вам потрібні дві речі – машина відповідної категорії і фіксована сума грошей для внеску. Без цього, вибачайте, грати далі ви не зможете. Також різні перегони окремо потребують певний грошовий внесок, а для того, щоб мати можливість покращувати категорії вашого авто, вам потрібно поліпшувати гараж і купувати нові деталі, і для всього цього потрібні гроші. Скажу навіть більше, для того, щоб ви мали змогу завершити всі перегони в межах однієї сесії, вам потрібно мати щонайменше одну машину кожної категорії, яких у грі всього 5 – B, A, A+, S і S+. І звісно, що в ідеалі, вам потрібно, щоб кожна машина мала максимальну начинку в межах своєї категорії. Думаю, ви вже здогадались, наскільки важливими є гроші у новому NFS. Скажу відразу, донату та мікротранзакцій у грі немає, ну або я їх не знайшов.
Якщо ви знайшли, де в Unbound приховано донат, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Так от, знаючи про те, наскільки тепер гроші грають важливу роль у грі, треба сказати про те, що ви будете бачити дві цифри на екрані – червону та зелену. Зелена – це ті гроші, які вам вдалося завести до гаражу і покласти їх, так би мовити, до банку. Всі гроші не зникнуть, і ви можете їх втратити, лише роблячи внесок для старту перегонів, або ж купуючи нові деталі і так далі. Та от червона цифра – це ті гроші, які ви зробляєте під час ігрової сесії, проходячи перегони, збираючи колектибли, або ж виконуючи побічні доручення з перегону автівок. Допоки ви знаходитесь в ігровій сесії, тобто поза межами гаражу, вся сума, яку ви бачите як червону, може бути повністю втрачена, якщо копи вас піймають. І неважливо, у вас там 10 тисяч або більше 100. Якщо вас заарештують, то ви втратите все, і що найгірше, ігрова сесія автоматично закінчиться і вас перекине у наступний ігровий день. І от тепер, знаючи все те, що я вам розповів, ви можете й самі зрозуміти, що розробники з Criterion Games зробили в NFS Unbound. Можна окремо сказати про те, що перед початком кожного заїзду ви можете робити ставки. Працює це наступним чином. Ви обираєте одного з супротивників у списку і ставите вказану кількість грошей на те, що ви його обійдете по позиції на фініші. Якщо вам вдалося це зробити, то ви отримуєте додаткові гроші до виграшу. Якщо не вдалося, то ви втрачаєте суму ставки з того, що ви виграли, або ж з того, що у вас є. Також час від часу різні стрітрейсери будуть просити вас відвести їх до їх схованки, оминаючи поліцейських. За це на ігровій карті вам будуть відкриватись нові точки для завершення ігрової сесії. Окремо треба шукати заправочні станції, які на льоту ремонтують ваше авто, і також в Unbound дуже сильно помітний вплив Forza Horizon. Тому на карті ви знайдете просто купу різноманітних івентів, таких як дрів-зони, радари, довгі стрибки і так далі, кожен з яких можна пройти на 3 зірки. І ще у світі гри приховані 3 види колектиблів, які насправді доволі приємно збирати, бо частина з них надає вам невелику суму грошей. А також під час денних сесій ви можете приймати участь у тейковер-івентах. Це типу легальні події, за які ваш рівень переслідування не буде зростати. Але за кожен такий івент ви можете отримати лише $500, що, звісно, ніщо у реаліях цін у грі. Та як би там не було, в NFS Unbound є декілька дійсно серйозних мінусів, і це не анімовані ефекти чи селшейдинг персонажів. Так, анімовані ефекти неможливо вимкнути, але насправді ви не бачите їх постійно. Дим з'являється лише під час дріфту або ж бюрнауту, а ефекти навколо авто лише під час вмикання нітробусту або під час довгого перебування машини у повітрі. Мене особисто ці ефекти не дратували, і насправді ці самі ефекти – це хоч щось, що візуально відокремлює новий NFS від інших гоночних ігор. Та от два мінуси, про які я хочу сказати, це такі, які неможливо виправити. Перший з них – це просто максимально хріновий саундтрек, який настільки поганий, що його краще вимкнути та слухати що завгодно, крім нього. Так, серед саунду у грі є аж 3 пісні від українських гуртів, але лише одна з них більш-менш нормальна, і вона взагалі не підходить цій грі. Дві другі – це просто якесь лайно, і я навіть не знав, що у нас в країні ось таке слухають. Коротше кажучи, як був саундтрек першого Underground найкращим, так і залишається. А от другий мінус гри – це те, що не дивлячись на те, що ми маємо відкрити світ, в якому є місто, гори і ліса, трас для перегонів настільки мало, що вже під час проходження першого ігрового тижня ви помітите, що ви проходите одну й ту ж саму трасу знов і знов і знов. Так, вона буде і вдень, і вночі, але це все одно одне й те ж саме. І якби гра була б набагато коротша, то можливо це б не так сильно дратувало б, але ж ні. Тому гравцю потрібно знов і знов і знов ганяти по тих самих трасах, проходячи дні тижнів. І все це врешті-решт стає настільки одноманітним та рутинним, що усі інші гарні моменти у грі зникають і з'являється бажання вимкнути і перестати грати.
NFS Unbound – це непогана гра. І я скажу, що це найкращий Need for Speed після 2015 року. У грі гарна графіка, рейтрейсинг та фізично правильний рендеринг. І день, і ніч виглядають дійсно гарно. Ганяти нарешті знов приємно, та й взагалі увесь процес з грошима, сесіями та копами дійсно цікавий і максимально підтримує тематику нелегального стріт-рейсингу. Анімовані ефекти, від яких всі вирішили, що гра повне лайно, насправді не так сильно бісять і по факту є просто елементом візуального тюнінгу вашого авто. Та от мінуси, про які я сказав, доволі сильно зводять на нівець усі позитивні моменти цієї гри. Та загалом я радий тому, що розробники зробили Unbound. І якщо у наступній грі вони до всіх плюсів додадуть хоча б нормальний саундтрек та зроблять нормальну різноманітність трас і сам ігровий прогрес не таким одноманітним, то це, напевно, буде гідний послідовник старих Underground та Most Wanted. Радити вам чи ні, я не знаю. Якщо ви шанувач серії Need for Speed, то тоді так, вам треба обов'язково пограти в Unbound, бо це дійсно правильний напрямок розвитку для серії. Якщо ж Need for Speed для вас нічого особливого не значить, і, наприклад, ви фанат Forza Horizon, то тоді, крім поліції, ви не побачите нічого такого, чого немає у серії Horizon. Я придбав Unbound під час розпродажу зі знижкою в 40%. Гра доступна на ПК, Xbox Series та PlayStation 5. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був ZenView. Побачимось з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!